Доброго дня. Мене звати Анатолій Якименко. Я головний редактор і засновник інтернет-ресурсу Trigger. Інтернет-ресурсу, який ось уже майже 6 років висвітлює питання, пов'язаних з реформою охорони здоров'я. Багато глядачів, які будуть дивитися це відео, знають мене або особисто, або знають мене як блогера, журналіста, який висвітлює медичні питання і не просто коментує, а представляє свою власну точку зору з багатьох проблемних речей. І ось до мене кількома днями тому звернувся Геннадій Маркевич і попросив зробити огляд стану справ в охороні здоров'я для YouTube-каналу 103. Я подумав, що це гарна нагода для того, щоб провести певні узагальнення і сформулювати таку цілісну картинку. Це важливо для того, щоб ми розуміли, що з нами відбулося до цього, що відбувається зараз, і визначилися, куди нам рухатися і що робити в році 2021, і у віддалені роки. І я вирішив це зробити, оцей огляд, крізь призму помилок, прорахунків, а також оцінки загальної політичної ситуації, звичайно, дотичної до охорони здоров'я, і також крізь призму оцінки персоналій, від яких залежить наша доля, медична доля, доля системи охорони здоров'я. І я почну з 2020 року, з року, що минув. Без перебільшення, цей рік можна назвати роком візуалізації стратегічних помилок, прорахунків. Я не побоюсь цього часового відрізку, які були закладені протягом останніх 20 років. Тобто все, що ми робили 20 років тому підряд, візуалізувалося і проявилося у 2020 році. Безперечно, тригером цього моменту виявився COVID-19, пандемія коронавірусу. І питання тільки в тому, чи ми готові бачити ці прорахунки візуалізовані, чи ми готові про них говорити, а саме головне, чи ми готові їх виправляти. Але так треба робити, на моє переконання. Безперечно, оцей огляд, який я хочу зробити, він буде суб'єктивним, як і думка будь-якого експерта, блогера, журналіста чи політика. Але треба розуміти, що сума суб'єктивності, вона формує реальність, і я навіть не побоюся стверджувати, що сума суб'єктивності загалом формує загальну об'єктивну картинку. І чим більше буде суб'єктивних думок, тим буде краще. Мій огляд буде внеском в цю загальну справу і одним із таких суб'єктивних поглядів. Я почну з 2020 року і почну з першої головної ключової помилки. Саме з неї, на мою думку, повинно починатися оцінка ситуації. Це помилка пов'язана з невірною відправною точкою в початку реформ. Ми почали не з того рівня реформувати охорону здоров'я. Ми почали її реформувати з первинного рівня, я нагадую, для тих, хто забувся. Центральною фігурою охорони здоров'я у нас протягом 20 років хотіли зробити колишнього дільничного терапевта, а нині сімейного лікаря. Для цього планувалося передати навіть в руки весь глобальний бюджет. Кажуть, нібито, що так відбувається у Великій Британії. Я не був, не знаю, не вивчав. Але про це говорили досить такі авторитетні, серйозні люди свого часу. І, власне кажучи, ця центральна фігура охорони здоров'я, сімейний лікар, він повинен розпоряджатися цим глобальним бюджетом, передавати його на вторинний і третинний рівні. А саме головне, він повинен визначати стратегію. Взагалі, розвитку охорони здоров'я, я так розумію, і багатьох речей.
Ми бачимо сьогодні, що це була помилка, тому що ключовою фігурою, центральною фігурою в охороні здоров'я має бути четвертий рівень. Я хочу нагадати для тих, хто забувся, що таке четвертий рівень, тому що у нас ніколи його так не називали, у нас ми звикли до трьохрівневої системи охорони здоров'я. Четвертий рівень – це науково-дослідні інститути, раніше їх називали. Я для в якості прикладу наведу лише три інститути, які мають відношення до охорони здоров'я і до ситуації, яка пов'язана з ковідом. Перший інститут – це інститут біохімії імені Паладіна, потім другий інститут – це інститут мікробіології і вірусології імені Заболотного. І ось третій інститут – це інститут епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського. Ось, власне кажучи, ці три інститути мали би стати ключовими. Вони повинні піднімати питання рівня фінансування охорони здоров'я бюджетними коштами. Вони повинні визначати напрямок, напрямки, за якими ці кошти мали би розподілятися і нести відповідальність за всю протиепідемічну ситуацію в країні. І, власне кажучи, вони мали би бути генералами, або навіть краще сказати, головнокомандувачем в цій ситуації. І вони мали визначати, що робити має третинний, вторинний і первинний рівні охорони здоров'я. І всю протиепідемічну стратегію мало би визначати у нас ці три інститути, або представники цих трьох інститутів, які б консультували вищу політичну владу. І тоді б ми б з вами не сміялися з цих дій, які от сьогодні запроваджує, до цього запроваджувала вища політична влада, щось копіюючи, щось там мовпуючи з інших країн. І ми дивуємося, і правильно піднімається питання, чому всі стратегічні рішення представляє президент України, там Зеленський, чи навіть нібито головний державний санітарний лікар Ляшко. Тому що ці люди володіють обмеженими компетенціями і, в принципі, з нами повинні спілкуватися особи, які мають відповідні компетенції, знання. Це от лідери, які очолюють оці науково-дослідні інститути. Але так як ми не почали звідси реформу, то я нікого не хочу образити, то ми побачили з вами, наскільки я пам'ятаю, це було навесні, коли представники, не буду казати прізвищ називати, яких інститутів, зібралися і на прес-конференцію, на якій вони розказували про ефективність препарату, не буду називати оригінальну назву, на базі рослини щучки дернистої, яка нібито є ефективною для лікування коронавірусної інфекції. Оце результати неправильної стратегії в реформуванні неправильної відправної точки, з якої ми почали реформи. І це перша, і я вважаю, глобальна помилка, яку ми повинні визнати і усвідомити, що ми з нею вступаємо в 2021 рік. І у цьому році ми повинні задуматися над тим, як виправити ситуацію. Тепер помилка номер два. Вона стосується уже безпосередньо тих дій, які були у нас проведені на первинному рівні, пов'язані з так званою успішною реформою первинного рівня. Мова йде про сімейних лікарів, звичайно. І ключова помилка полягає в ізоляції і виведенні з загальної медичної ієрархії сімейних лікарів. Якщо висловлюватися військовим терміном, то ми створили такий собі загін рядових і сержантів, які не підкорюються молодшому офіцерському складові, лейтенантам, капітанам, не підкорюються старшому офіцерському складу, підполковникам, полковникам, і не підкорюються навіть генералам, а напряму головнокомандувачу, президенту країни. А в нашій ситуації, в медичній ситуації, ми створили
такий загін медичних працівників, які фактично напряму підкорюються головам ОТГ, міським головам, ну, не знаю, що там кому. І ми зараз з вами постійно чуємо нарікання від міністра охорони здоров'я про те, що він ніяким чином не впливає на взагалі ситуацію в медицині, а, зокрема, на первинну ланку. Це абсолютно вірно, але хто це все зробив? Так? Ми повинні розуміти, що ми самі це все зробили. І у нас саме тому багато, така велика кількість занедбаних випадків, тому що у нас ніяким чином не підпорядковується первинна ланка, вторинній і третинній. І взагалі не є авторитетами у нас лікарів вищих рівнів для первинної ланки. Чого не було у нас в попередній системі, це важливо розуміти. Наступна річ неправильна, яка була проведена на первинному рівні, з якою ми вступаємо у 2021 рік, це, звичайно, протиріччя і суперечності, і конфлікт, який був закладений між первинним і вторинним і третинним рівнем. Я маю на увазі, звичайно, фінансовий конфлікт. Коли просто-напросто гроші з вищих рівнів, з вторинної третини, відібрали на користь первинного рівня, збільшивши десь там навантаження і так далі, заробітну плату, офіційну заробітну плату для лікарів первинного рівня підвищили в кілька разів, і вона стала вищою, ніж на вторинному і третинному рівні в 2,5-3 рази, що само по собі є нонсенсом, а саме головне, що у нас немає ресурсів, механізмів і перспектив для вирівнювання ситуації. Тому що гроші просто взяли з вторинної третини рівня і перевели їх на первинний рівень. І це, ну, надзвичайно серйозна проблема, а саме головне, що це представлено було як феномен нового принципу фінансування охорони здоров'я. Гроші йдуть за пацієнтом, представлено це було як якась інновація. От підписання декларацій у нас було представлено як метод, який дозволяє збільшити фінансування. Це все повірили, це було зручно все вірити. На первинному рівні це можна зрозуміти, але мені, наприклад, ну, дивно і незрозуміло, чому в це повірили лікарі, які працювали на вторинному і третинному рівні, очевидно, вони цього не знали, не догадувались і чекали, що переведення на нові рейки фінансування за пролікований випадок там і так далі, вони також гроші за пацієнтом, вони також призведуть до збільшення заробітної плати. Оце друга ключова помилка, з якою ми вступаємо в наступний рік. Тепер помилка номер 3. Це так звана автономізація лікарень. Особливість цієї помилки полягає в тому, що всю відповідальність за неї несуть самі медики. Тому що саме медики, власне кажучи, і були активними прихильниками трансформації лікарень в некомерційні комунальні підприємства. Медики чомусь вважали, що це дасть їм можливість безболісно обійти 49 статтю Конституції України, основний закон, і покращити у такий спосіб своє фінансове благополуччя. Але не так сталося, як гадалося, і з часом всі зрозуміли, що автономізація відкриває зовсім інші перспективи, абсолютно не такі райдужні, як собі уявляли. По-перше, вона наражає на процедуру банкрутства, і багато лікарень можуть просто припинити своє існування, тому що обов'язком будь-якого некомерційного комунального підприємства – це отримувати прибуток і самому себе забезпечувати фінансами. І якщо вам не дадуть належної кількості фінансів від держави, то ви будете підкорюватися законом ринку. Заробили – живете, не заробили – значить ви померли. Ну і наступна неприємна перспектива, яка відкрилась для лікарів, їм насправді дозволили виконувати функцію податкових агентів і вилучати кошти з кишень громадян, так як у нас це робить Нафтогаз чи облгази, через тарифи. Тобто це
Додаткове оподаткування фактично у нас відбувається. Але всі ці гроші не потрапляли, не потраплятимуть в кишені лікарів, медиків. А вони потраплятимуть в кишені адміністрації лікарень. І оце ключова неприємність, з якою зіштовхнулися медики. Тобто, фактично, помилка номер 3, автономізація лікарень, яку ініціювали самі медики, це умовна помилка, це взагалі свідома дія і це розплата за короткозорість, ну і жадібність, будемо відвертими. Це важливий момент. Тепер помилка номер 4 – це децентралізація. Безперечно, децентралізація в охороні здоров'я ніяким чином не пов'язана з ініціативами медиків, і їх не можна в цьому звинувачувати. Але медики проявили пасивність, як і всі інші, до речі, хто мав би проявити активність. І децентралізація також, в принципі, у нас мала позитивну конотацію, всі її очікували, всі вірили в те, що вона чимось допоможе, в тому числі і в охороні здоров'я, ніхто не вважав її якимось там злом, але потім з'ясувалося, що децентралізація – це дуже погана річ. І коли відбувалися процеси трансформації, зміни організаційно-правової форми з бюджетних установ в комунальні підприємства, то власники закладів охорони здоров'я, ОТГ, об'єднані територіальні громади, там селищні ради, там по-різному було на різних етапах, вони чомусь уклали, підписали угоди з НСЗУ, взяли вони замовлення за тарифами, які не відповідали реаліям і які напряму призводили до банкрутства лікарень. І от тільки COVID-19 якимось чином зупинив всі ці процеси і трошечки там відрегулював моменти. І поки це все так завмерло, але ми не знаємо, як будуть розгортатися події у 2021 році. То це один, ну, такий момент з децентралізацією, коли все віддали в руки людям, які нічого не розуміють в охороні здоров'я, перебувають тимчасово на посадах керівників ОТГ і думають тільки про себе, про свою кар'єру і про те, як там, наприклад, щось вирішити з нерухомістю. Найяскравіше це все проявилося у Львові, де, в принципі, великий дефіцит землі. І там просто потирали руки садової команди для того, щоб, ну, всі ці питання, значить, вирішити на свою користь і провести через процедуру банкрутства лікарні, які підписали от з НСЗУ угоди за якимось незрозумілими тарифами, які приведуть до банкрутства лікарні. Ну і наступний неприємний момент, який пов'язаний з децентралізацією, це, власне кажучи, поведінка головних лікарів, які чомусь незрозуміло відносяться, належать до колективу лікарень, хоча їх наймають на роботу ОТГ. І, власне кажучи, вони штатними працівниками об'єднаних територіальних громад. Потім з'ясувалося, що гроші, які перераховують від НСЗУ, в лікарні, в опорні лікарні, у нас тут був такий прецедент, інцидент, накопичується на депозитних рахунках і не розподіляється за призначенням. Тобто ось вам є в дії свобода розпорядження коштами. Коли головний лікар самовільно приймає рішення тримати гроші на депозитних рахунках, а лікарі, пацієнти в опорних ковідних центрах, лікарнях лікуються за власні кошти. І наступний момент – це є неприємний момент децентралізації, це є заробітні плати. І це також неприємний момент, в тому числі і автономізації лікарень. Всі вважали, що колективні договори, там, угоди будуть в такий спосіб виписані, підписані, що люди самі будуть вирішувати колективно, як там будуть у них формуватися зарплатний фонд, там, премії і так далі. З'ясувалося така річ, що колективні договори, відповідно до колективних договорів, у нас чомусь головні лікарі адміністрації і бухгалтерії отримують зарплати там 50-60
тисяч гривень, там, бухгалтера трошки менше і так далі. А лікарі як отримували 5-6 тисяч, так і отримують. Це не всіх стосується лікарні. Безперечно, є лікарні, де головні лікарі розумно підійшли до цих речей. Вони через премії якимось чином там більш-менш справедливо ділили ці гроші, але це винятки. А от те, що потрапляє на публіку, до речі, те, що я сказав, це інсайдерська інформація, яка надходила. Ви цього не прочитаєте, не побачите. А от є речі, я був на підведенні підсумків в кінці року у нас на місцевому телебаченні, і це публічна інформація, я можу її говорити відкрито. Народний депутат від «Слуг народу» Ірина Борзова, дружина губернатора Вінниччини, вона сказала відкритим текстом, що головні лікарі не тільки мають високі зарплати, незрозуміло звідки, яким чином так колектив проголосував за ці високі зарплати. Зрозуміло, що це голови ОТГ, які отримали повноваження в зв'язку з децентралізацією, призначили їм ці зарплати, але вони собі і премії повиписували по 100, по 120 тисяч гривень. І це вже не інсайдерська інформація, це було сказано відкритим текстом. Це все теж наслідки оцих помилок, які ми робили. Ну і зрештою помилка номер 5, я думаю, вона вже буде такою заключною, це ринок і конкуренція. Ми всі вважали, що в охороні здоров'я, ринком і конкуренції можна вирішити все, що це буде стимулом підняття якості надання медичної допомоги, що провайдери, надавачі медичної допомоги будуть конкурувати, бігати за пацієнтом їх ловити, затягувати до себе в лікарню, а за цими пацієнтами прийдуть гроші. Але ситуація з COVID-19 показала, що у 2020 році чомусь ніхто не бігає за пацієнтом. Більше того, потрібно по блату домовлятися з опорними ковідними лікарнями, щоб пацієнта прийняли в лікарню і хоч якийсь шанс надали йому на виживання. А решті доводилось або помирати вдома, або їхати з обласного центру, наприклад, з Вінниці, там, в Ямпіль чи в Могилів-Подільський. Це кордон з Молдовою, тобто 120-140 кілометрів. І такі були випадки. Тобто все це не працює, але ключовий момент і ключова проблема полягає не в тому. Розплата теж добралася до медиків в зв'язку з тим, що вони вірили і підтримували конкуренцію і пов'язували це з своїм фінансовим благополуччям, з матеріальним добробутом. Справа в тому, що коли вони погоджуються на ринок і на конкуренцію, вони змінюють свій соціальний статус. І вони більше не є людьми, які служать, а які наживаються на хворобах людей. І цим неодмінно скористалася держава в особі, наприклад, Михайла Радуцького, голови профільного парламентського комітету, який до цих пір покладає надії проштовхнути закон про самоврядування медичних професій, відповідно до якого самі лікарі повинні платити за свій безперервний професійний розвиток. І, в принципі, це абсолютно логічно. Якщо ви заробляєте, наживаєтесь на хворобах пацієнтів, є суб'єктами ринку, то ви і повинні державі за це платити. Тут все логічно і ніяких претензій, в принципі, не повинно бути. І, це, напевно, це теж одна із тих помилок, відповідальність за яку несуть самі медики. Безперечно, це не всі помилки. І цим переліком прорахунки і прогалини в охороні здоров'я не вичерпуються, але це спроба показати, з чим ми увійшли в 2021 рік і над чим нам потрібно працювати. Ну і в заключення огляду я хотів би зупинитися на політичній кон'юнктурі, з якою пов'язана доля охорони здоров'я, на персоналях, на фінансових перспективах, на бюджеті і на наших очікуваннях, в тому числі на ілюзіях. І, власне кажучи, я почну з останнього, це з ілюзій. Вся проблема в тому, що значна частина суспільства, в тому числі і медиків, вони перебувають в ілюзіях перспектив від незавершеної дії, я це так називаю.
Багато людей вважають, що реформу не можна було зупиняти, що її потрібно було продовжити. Нехай це не Уляна Супрун проводила б цю реформу, а хтось би інший, але зупинятись, топтатись на місці, чогось очікувати не можна, і наші перспективи в діях. І тільки, навіть якщо ми не знаємо, що робити, потрібно рухатись, діяти, і діяльність покаже наші помилки, ми їх виправимо і продовжимо рухатись в правильному напрямку. Я ще раз, власне кажучи, цим оглядом намагаюся підкреслити, що помилки не помічаються і вони не виправляються. І накопичення помилок не призводить до їх усвідомлення, виправлення і обрання правильного шляху. І це, ну, важлива, ключова проблема, з якою ми зіштовхуємося. І, власне кажучи, я вже переходжу до персональної, до політичної кон'юнктури. Міністр охорони здоров'я Степанов потрапив в дуже складну ситуацію, в пастку. Я не є прихильником міністра Степанова, я зразу скажу. Але я його розумію в цій частині, тому що, в принципі, зупинка реформи, якщо він вдається вже до такого кроку, вона повинна призвести до покращення фінансового благополуччя. Просто стабілізація ситуації не відкриває очі людям. Більше того, більшість людей не усвідомлюють, що міністр Степанов зупинив катастрофу. Вона є уявною. Ніхто не хоче погодитися з тим, що якби він це не зробив, не зупинив, то ми б всі обвалилися, була б катастрофа. Всі думають, що якщо вже ти йдеш на якісь кроки, зупиняєш реформу, відважуєшся на таке, то тоді вона повинна, ці кроки повинні дати якийсь фінансовий результат. А ні, то треба було продовжувати рухатись. Але ні, зупинка сама по собі насправді, ні рух в тому напрямку, який був сформований до Степанова, не призводить ні до чого. І це, ну, просто глобальна жахлива проблема. І як з неї вийти, ну, дуже складно взагалі дати відповідь за теперішньої політичної еліти, ситуації, там, бюджету і так далі. Я торкнусь тепер оточення Степанова, на кого він спирається. Ми не повинні з вами забувати, що заступники там, міністра Микичак, Садов'як, це всі люди Уляни Супрун, які, в принципі, вони не є люди Уляни Супрун. Вони звичайні кон'юнктурщики, які розвалювали охорону здоров'я при Супрун. Склалась кон'юнктура, Степанов прийшов без команди, йому потрібно на когось сперти. Це універсальні люди. Люди служби кар'єрі. Вони при Супрун виконували одну функцію, там, при Степанові вони виконують іншу функцію. Та ж сама Микичак, наприклад, уже говорить про те, що тарифи є необґрунтованими і за ними не можна працювати, і вони призведуть до банкрутства лікарень. Ми не знаємо, що буде говорити Микичак післязавтра чи завтра, коли Степанов, наприклад, або сам піде, або його підуть, там, вже не так важливо. І це з цим є, ну, колосальна проблема. Фактично, вся конструкція тримається зараз на одній людині, на міністрі Степанову, який далеко є недосконалим, і він не знає, що робити, він просто зупинив цей потяг, який рухався просто в стіну і мав розбитися. А що далі з цим всім робити, ми не знаємо. І перспективи фінансові є дуже сумні і примарні. Нікого не повинно вводити в оману збільшення бюджету охорони здоров'я там на 37 чи скільки там мільярдів гривень. Безперечно, це безпрецедентне збільшення. У нас минулий бюджет був там 113 мільярдів, став 159. Але ми повинні розуміти, що у нас недовиконання бюджету з минулого року, по-моєму, 100 мільярдів. Їх треба закривати в цьому році. А сам бюджет 2021 року є дефіцитним більше 200 мільярдів гривень. І ми повинні розуміти, що 159 мільярдів, які виділені на охорону здоров'я, можуть бути дуже легко скорочені на не один десяток мільярдів і потрапити в секвестр. Просто секвестр буде зроблений за рахунок частини різних бюджетів, в тому числі за рахунок бюджету загальної охорони здоров'я. Це, ну, реальні перспективи, ми повинні розуміти, що так буде. І це все пов'язано з тим, що якщо раніше було 75% в структурі бюджетних витрат захищені статті і заробітна плата, то сьогодні такого немає. Тарифи не є захищеними, тарифи можуть зменшуватися в односторонньому порядку, це з урядом.
І те, що було вчора 19 тисяч, чи 16 тисяч, чи 8 тисяч, 100 гривень там за пологи, 8100 гривень за пологи, можуть стати 7500 чи 6 запросто легко для того, щоб вписатися в бюджет. Тому, в принципі, це 2021 рік, отак ми в нього заходимо, і я не бачу ніяких серйозних перспектив, тому що, в принципі, їх і не може бути при теперішній політичній владі. І навіть якщо міністр Степанов піде на відкритий діалог з якоюсь там спільнотою, активом і так далі, це до чогось призведе. Я, як людина, яка давно знаходжуся в цьому експертному полі, я чітко знаю, хто що може говорити, а ще більше знаю, хто що може реально зробити. І інвентаризація вже давно проведена. І у нас в Україні, на жаль, немає критичної маси людей, які можуть взяти владу медичну у свої руки, мати достатню команду для того, щоб щось зробити. Я навіть боюся робити якісь там прогнози на 2021 рік, чим це все закінчиться, як це все буде. І взагалі, чи ми доживемо там з цим президентом до кінця 2021 року. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.